Дорога до Вороб'ївської та Будоворобівської шкіл на Новгород-Сіверщині. Бездоріжжям і через ліс. За 5 кілометрів до села дорогу перегородило дерево. До цих двох шкіл приїхала міністерка освіти Ганна Новосад. Обидві малокомплектні. В одній 40 учнів, в іншій – 22. Хоча дітей мало, проте ми здатні забезпечити їм належне здобуття загальної середньої освіти. Що стосується підвозу наших діток, розумієте, далеко, до Чайкіна далеко – це 18 кілометрів, і 10 кілометрів – це бездоріжжя. Тому для маленьких дітей, особливо для дітей початкових класів, це дуже важко. Я зараз навчаюся в 9 класі. На жаль, наша школа лише до 9 класу. Але якби тут було б 11 класів, я б, звісно, закінчувала б школу нашу. Таких шкіл, як Вороб'ївська та Будо-Вороб'ївська, в Чернігівській області 86, каже начальник обласного управління освіти Микола Конопацький. З кожним роком кількість учнів в них зменшується. 47,9% у нас малокомплектних шкіл або шкіл з малою наповненістю. Цифри вражаючі, як на мене. Ну, демографія така, що, ви знаєте, Чернігівщина, на жаль, по народжуваності, по всезадніх. Це факт. І з кожним роком зменшується кількість учнів. Під час спілкування з директорами шкіл та вчителями міністерка Ганна Новосад сказала, малі школи, які знаходяться за 35 кілометрів та більше від опорних, намагатимуться зберегти. Зважаючи на географічні особливості області і те, як зараз тут розкидані населені пункти і відстань між ними, вони, скоріш за все, залишаться школи, в яких є там 40 дітей, менше, тому що відстань до найближчої школи там може бути більше 50 кілометрів. Утримувати такі школи за гроші з держбюджету дорого, сказала міністерка, тому шукатимуть спонсорів. Окремими школами, які є маленькими, які потребують особливої підтримки, мали б бути закріплені якісь, скажімо так, здійснюватись патронаж, так, можливо, там окремі або бізнесмени, або люди, які тут проживали, мають можливість. Це можна подумати, так, могли б опікуватися окремими школами. А це Грем'янська школа. Тут навчається 127 дітей. 42 школярів підвозять на навчання з навколишніх сіл. Дев'ятикласниця Катерина Курбацька живе за 23 кілометри в селі Бучки. Прокидаюся о 7 годині, щоб дістатися до своєї школи. І скільки часу у тебе на цей день? Ну, 45 хвилин, тому що дорога дуже погана. У школі два автобуси, два маршрути. Бучки, Михальчина Слобода і Мурав'ї, а другий маршрут – Камінь, Кам'янська, Грем'яч. Найвіддаліше село – це Бучки. Торік Грем'янська школа відповідала критеріям опорного закладу. За новою нормою, щоб зберегти статус, тут має навчатися більше 200 дітей. На Чернігівщині нині 45 опорних шкіл. З них лише 13 мають більше 200 учнів, каже начальник обласного управління освіти Микола Конопацький. Аби фінансування шкільної освіти на Чернігівщині не зменшилось, обласна влада звернулася до Кабміну. Ми просимо якісь преференції для Чернігівщини стосовно коефіцієнту обрахування бюджетних видатків, так як є це, наприклад, у гірських районах, там збільшений коефіцієнт, а відповідно і збільшені суми на утримання установ закладів освіти. На Новгород-Сіверщині опорних шкіл, де навчається більше 200 учнів, немає. Одна з таких – Чайкинська. Тут 126 учнів. Її, як і решта опорних закладів з нестачею учнів, не закриватимуть, каже Ганна Новосад. Школа, в якій ми є зараз, вона є опорною за нинішнім статусом, хоча вона вже не відповідає нормам законодавства, тому що має менше 200 дітей. Але ми були до цього в двох маленьких школах, так, і ну, та якість навчання, яка надається в них, і ті умови, в яких навчаються діти, вони дійсно є, ну, скажімо так, точно непридатними для нормального освітнього процесу. Там холодно, там немає нормальних умов, там немає вбиралень. Із таких шкіл необхідно підвозити
сюди. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.